Всім привіт! З вами я, Аня, і сьогодні ми будемо говорити про книги Кідрука. А саме, в основному, я обрала дві книги для обговорення. Це «Не озирайся і мовчи» та «Доки світло не згасне назавжди». Я читала тільки ці дві, і я вважаю їх трохи біологією, але насправді це не так. Тож, давайте спочатку про Кідрука. Це один з найкращих, на мою думку, українських авторів. Автор романів, звичайно, «Не озирайся і мовчи», «Доки світло не згасне назавжди», «Бот», «Де немає Бога», «Твердиня», «Жорстоке небо» і дуже багато іншого. Взагалі, він народився 1 квітня 1984 року у Рівненській області. Також у нього є свій бренд лого. Ось так він виглядає. Першою книгою Кідрука була книга «Бот». Це трилогія, якщо я не помиляюсь. Потім вийшло вже в 2013 році «Твердиня», в 2014-му «Жорстоке небо», в 2016-му «Зазирнило мої сни» і у 2018-му «Де немає Бога». А також «Не озирайся і мовчи» у 2017-му, у 2019-му «Заради майбутнього», у 2019-му «Доки світло не згасне назавжди». І в цьому році вже вийшла книга «Колонія». Її можна вже побачити на прилавках таких книгарень, як книгарні «Є», звичайно. І є багато відео, де люди її там знаходили. Я ж піду свою забирати сьогодні. Я обрала дві книги «Не озирайся і мовчи» і «Доки світло не згасне назавжди». Друга також бібліотечна, але я її не брала. В чому суть? Я хочу їх розібрати. Мені вони сподобались, скажу наперед. Але у мене є декілька питань. Тому що тут все так складно. Спочатку все здається таким легким, а потім виявляється, що все набагато складніше, ніж ми всі думали. Отож, «Не озирайся і мовчи» – це містичний роман з елементами жахів. Звичайно, письменника Макса Кідрука, вийшов у 17-му році у клубі сімейного дозвілля. Пролог книги «Не озирайся і мовчи». Уявіть, що на землі існує місце, яке ніби застрягло в часі. Місце здатне сховати будь-кого, хто прагне втекти від реальності. Уявіть, що для того, аби туди потрапити, достатньо не озиратися і мовчати. Є лише одна проблема. В такому місці часом з'являються речі, страшніші за те, від чого ховаєшся. Життя сім'ї Грозанів раптово змінюється. Вони переїжджають до нового будинку, і 14-річний Марк змушений піти до нової школи. Хлопець начитаний, розумний, але дуже сором'язливий. Ідеальний об'єкт для цькування. Щодень, більше замикаючись собі, він мріє про світ, де немає знущань і безпричинної жорстокості. Одного дня Марк знайомиться з Софією, дівчиною з паралельного класу, яка розповідає йому про існування такого світу і про можливість туди потрапити, просто скориставшись ліфтом у їхньому будинку. Хлопчак не розуміє, навіщо Соня вигадує нісенітниці, які легко спростувати, але зрештою вирушає за нею. Він не підозрює, що звичайна мандрівка на 10-й поверх загрожує чимось набагато гіршим за зруйнування уявлення про реальний світ. Мене зацікавила саме анотація і обкладинка цієї книги, коли я дивилася в бібліотеці. Я дуже хотіла познайомитися з цим автором, але я не знала, з якої книги почати. Тож обрала саме цю. І ця анотація, я вважаю, дуже класно написана. І вона якраз не дуже розповідає сюжет, а тільки цікавить ним. Книга опублікована в вересні 17-го року. Звичайно, оформлення дуже гарне. У всіх книг Кідрука є таке своє незвичайне оформлення. Ось сторінки ось так. І також саме цифрами підписані глави у такому стилі. Але я знаю, що тепер у нього трохи змінився стиль, змінилося лого, і тепер це ніби інший Макс Кідрук, про що він писав у своєму інстаграмі.
твірдо чіпає проблеми спілкування між батьками і дітьми, дитячої жорстокості, підліткового бажання втечі від реальності, а також, за словами автора, за стилістикою роман є логічним продовженням традиції, закладеної у попередніх його творах «Жорстоке небо» та «Зазирни у мої сни». Я вважаю, що це ідеальна книжка для знайомства з цим автором. Особисто для мене вона спочатку була нудною, перші сторінок 100, а потім, коли Марк потрапляє в цей ліфт і потрапляє у паралельний світ, стає все дуже цікаво. Тому, якщо ви починаєте читати цю книгу, я радила б не закидувати її, а пересилити хоча б половину. Після половини відірватися нереально. Я ще завантажила її у той час на телефон, тому що коли лягаєш спати і вже не хочете читати паперову, я читала її електронною паралельно. Я вважаю, що Марк дуже цікавий персонаж, тому що у нього є своя така цікавість, хоча він потім за неї заплатить. І він цією цікавістю і запам'ятовується. Я обожнюю персонажів, у яких є щось таке, що їх виділяє серед інших. Наприклад, у творі «Там, де співають раки», Кая запам'яталася такою трошки дикуватістю. А у цьому творі Марк запам'ятався мені саме згубною цікавістю. Його цікавило про ліфт все. Чому він так працює? Чому він взагалі переводить до інших світів? І як працюють ті інші світи? Я вважаю, що така цікавість, вона логічна. От подумайте самі, якщо б ви знайшли такий ліфт і змогли потрапити в інший світ, вам би було цікаво, як він працює? Я вважаю так. Я б сама так зробила. Отож, трохи спойлерів. Я, коли читала цю книгу, спочатку нічого не розуміла. Типу, ну чого ж він одразу не перевірив? Хоча, можливо, я думала, що це в будь-якому випадку, якщо про це йдеться в книзі, то це існує. Можливо, Марку, ну, як і мені б, якщо б мені так і сказали, здалося б, що, ну, що це за жарт тупий. А потім, коли він потрапляє до того світу, розбирається з тим, наскільки він великий, що там не заходить сонце, і коли нарешті з'являються ті самі істоти, від яких вони потім тікали, ці істоти, які вони бачили, як помирали, стає трохи лячно. Але ось ця лячність, вона і цікавить в таких книгах. Чесно, я не здивована була, що Марк піде за істотою на п'ятому поверсі подивитися на неї. Хоча я б не була такою впевненою, що все пройде просто, тому що якщо б мені, наприклад, запропонували таке, я б сказала ні, тому що, ну, мені ж сказали, що краще не треба, що вже зникала від цього людина, навіщо? А так, стосунки Софії з сім'єю. Це звичайна модель аб'юзивних стосунків між батьками. Це висвітлює такі проблеми, як батьки і діти, що не завжди вони розуміються між собою, що іноді діти виховують самі себе. Як би це не важко було нам з вами признавати. І ця книга чіпляє саме реальністю, що ти ніби можеш це все прожити в реалі. Ти побачив цю історію, і от зараз я сяду в ліфт і поїду в ось цю бульбашку. Хоча за бульбашки я була трохи заплутана, як вони працюють. Але єдине, що в принципі важливо, що потрібно про них запам'ятати, що якщо до них ніхто не буде приходити, вони будуть зменшуватися і з часом зникнуть.
І, до речі, саме ця частина дуже важлива у наступній книзі. Отож, «Доки світло не згасне назавжди». Цю книгу я читала нещодавно, приблизно у листопаді. Ну, кому як нещодавно. Просто цю я читала на початку осені, а ту вже в кінці. А «Доки світло не згасне назавжди», якби мені була трохи сильніша книга, ніж ця. Хоча я взагалі її взяла випадково в бібліотеці. І я навіть не знала, що це продовження. Тому я, в принципі, можу це назвати трилогією. Тому що частина «Не озирайся і мовчи» там йдеться про Марка. А в «Не озирайся і мовчи» Марк з'являється як персонаж. А також там фігурує комбінація ліфту, і там фігурується комбінація ліфту. У цій книзі мені сюжет був трохи слабкішим. А от «Доки світло не згасне назавжди» саме сновидіння, істоти зі сновидінь, як вона змінювала ті шпалери і чому вони її переслідували. Як вона намагалася позбутися цих сновидінь. Це мене зачепило набагато сильніше, ніж звичайна комбінація ліфта. Але мені здається, якщо б я починала читати з «Доки світло згасне назавжди», мені було б трохи незрозуміло з бульбашками всякими там, і чому вона не пішла саме за комбінацією ліфту. І хоча, в принципі, можна читати і так. Хоча я б порадила саме починати з «Не озирайся і мовчи». Отож, анотація роману «Доки світло не згасне назавжди». Ніякі жертви не варті спроби виправити минуле. Адже безжальний світ завжди знайде спосіб примусити за них розплачуватися. Сестри Рут та Індія, попри надзвичайні імена, проживають цілком буденні життя. Індія навчається на лікаря, Рута закінчує 11 клас. Все раптово змінюється, коли через нещасний випадок гине наречений Індії. Найніжі близькі сестри віддаляються, звинувачуючи одна одну в тому, що сталося, і саме тоді, коли здавалося б із конфлікту вже не виплутатися, Рута виявляє, що здатна впливати на реальність у снах. Недовзі в її сновидіннях з'являються хімерні тіні, і що ближче вони підступають, то дужче мерхне світло довкола дівчини. За нестримним бажанням повернути колишнє життя, Рута не помічає, як кожний наступний сон стає дедалі темнішим. Я не обирала тут вже за анотацію, я просто обрала із того, що було у бібліотеці. І я взагалі не розчарувалася. Ця книга була такою захопливою, такою незабутньою. І чесно, ці сновидіння, як вони прописані, це дуже запам'ятовує такі книги. Хоча її «Не озирайся і мовчи» була доволі такою незвичайною. Якщо враховувати книги те, що в мене є, вони були чимось схожі між собою. Ці ж не схожі взагалі нічим. «Доки світло не згасне назавжди» про Руту і Індію. Рута ніби зустрічалася з Ларою, а у Індії був наречений Ілля. І в чому суть? Лара збиває Іллю, і от через це вони віддаляються. І я трохи здивована, чому саме Індія так сильно з'їлась на Руту через це. Ну, вона ж не винна в цій катастрофі. Хоча і вона могла так зробити через те, що у неї було горе, вона його кохала. Але все одно, це ж її сестра. Потрібно розуміти мізками, що це вона не підлаштовувала цього. Це просто нещасний випадок. Звичайно, звинуватити когось легше, ніж просто змиритися з цим. Але мені трохи як переборщили з напругою між дівчатами. Хоча я навіть трохи полюбила такий, як їх віддавання одну від одної, тому що це було прописано доволі грамотно, як вона
віддалялася від Рути, як Рута намагалася з нею знову миритися. А саме сни мені дуже сподобалась ідея з такими, як тінями, які насправді нагадували людей, які на яких вплинуло те, що вона змінювала реальність. І після того, як їй розказала та вчителька, як це саме працює, мені стало все спочатку цікаво і, ну, і зрозуміло, а потім я трохи заплуталась, тому що я не встигаю запам'ятати за однією розмовою. Мені, наприклад, якщо б я обирала, як би краще це написати, я б в процесі ще як додавала міркування, що ну, от як вона думала, може мені те зробити або те, вона ж казала мені те або те. І, ну, я часто поверталася до сторінок з описами, тому що вони були рідко і одразу їх було багато. Якщо б їх хоча б розбивати, наприклад, на дві бесіди, це б запам'ятовувалось набагато сильніше. Але ці сновидіння, я настільки була вражена такою задумкою, що мені навіть снилося щось схоже. Мені сподобалась ідея з сновидами, що вони ніби виказують тебе. Це щось схоже на хованки, але у твоїй голові. Оці сновиди, вони так чудово написані, що у плані того, як це все влаштовано, у тебе зовсім не залишається питань. Тобто, це справді дуже крута книга, а ця дилогія заслуговує окремого місця у моєму сердечку і, я вважаю, сердечку деяких інших читачів. Але це специфічна манера написання, може сподобатись не всім. Хоча сюжет дуже захопливий, зовсім не такий, що неможливо його собі якось уявити, або більше якось здогадатися про те, що буде далі. І це в книгах Кідрука дуже сильно чіпляє. Я після цих двох книг захотіла собі ще хоча б якусь книгу Кідрука на свою поличку, і так вийшло, що моя бібліотека не закупала книжки після початку ковіду, і виходить, що у неї не буде з'являтися нові книжки. І думаю, все, це значить доля мені купити цю книгу, тому що я після цих книг просто закохалася у манеру Кідрука. Я впевнена, я прочитаю всі його книги і буду чекати нових з нетерпінням. Мене не лякають їх розміри, і вас не мають лякати. Вони своїми розмірами і запам'ятовують, і просять, ніби ще щось треба, а не навпаки, що це занадто розтягнуто. І тому я всім раджу прочитати ці книги, особливо, якщо ви намагаєтесь знайомитись з українськими авторами. Якщо ви хочете відкривати для себе нові світи саме української фантастики, українських письменників, я вам буду радити саме Кідрука. Звичайно, у мене є книжки і інших. Я читала Люка де Швар, у мене є Павлюк, я його ще не читала. Але поки що у мене в топах саме українських авторів саме Кідрук. Він найкращий. Він за рахунок оцих великих творів нам дає прожити ці життя і дає нам більше можливості для фантазії. Він нас більше знайомить з цими світами. Він нас більше заглиблює в них. І
з українських авторів саме Кідрук, як мені здається, один з найкращих, щоб знайомити людей з українською літературою сучасною. Тому, я думаю, я ставлю обом книжкам по 10 з 10. На «Не озирайся і мовчи» я потім викладу відгук у Інстаграмі. А на «Доки світло не згасне назавжди» відгук вже є. І тому всім дякую за перегляд. Скоро побачимось у моєму наступному відео.